Міністри вантажівки, один бронеавтомобіль «Тигр», сім окупантів з опіками. Ось такими виявилися попередні результати пожежі на військовій базі росіян у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він, зокрема, звернув увагу на колону з 22 машин, що рухається від хладу комбінату. Нагадаю, що за даними спротиву Маріуполя, пожежа сталася на військовій базі Росії, що розташована на території колишнього холодкомбінату. Підпал організували місцеві партизани. Інформації від окупантів наразі немає.